Вправи з м'ячем відпрацьовує 11-річний Іван Теребуха. Хлопець каже, у футбол не грав більше місяця. Я дуже щасливий, що сьогодні перше тренування, бо я дуже люблю ці тренування, вони класні. Окрім тренувань, у соціальній школі викладають й інші предмети. Зараз їх проводять онлайн, розповідає один з учнів Макар Самлук. По комп'ютері ми заходили на всякі ссылки, і там в нас були завдання, ми їх проходили. Особливо по-англійській були. У нас були олімпіади, ми там вгадували слова, нам додавалися очки, і в кінці уроків нам видавали бали. До війни в школі тренувалися 60 дітей, розповідає тренер Михайло Оліяр. Зараз, каже, є тільки 20 учнів. Щоб провести сьогоднішнє заняття, їх поділили на дві групи та зіграли в міні-футбол. Діти скучили за заняттями, скучили за футболом, за живим спілкуванням, тому що до того пробували трошечки ми тиждень в онлайні почати займатися, але все одно воно не замінить живого спілкування, живого тренування. Пробуємо займатися тут на площадці, недалеко від нас є бомбосховище і згідно інструкції, які нам надали в разі тривоги повітряної, ми повинні переміститись в бомбосховище і чекати завершення тривоги. Нас проінструктували, що спочатку потрібно налагодити роботу з нашими дітьми, які займалися в цій школі. Спочатку тут застабілізувати якусь роботу, налагодити, а потім, якщо буде можливість і потреба, будуть, напевно, залучати і дітей-переселенців, тому що наших дітей, як ви бачите, не повні списки так приходять на заняття. Є місце, є можливість. Якщо буде така потреба, напевно, будуть залучатися і діти-переселенці. Соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид» відвідують сироти, напівсироти, діти учасників російсько-української війни, діти з малозабезпечених та неблагополучних сімей, розповів Михайло Оліяр. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.